триває лайв на телеканалі «Апостроф ТВ». Мене звати Тетяна Іванська. Ми продовжуємо в цій студії аналізувати та обговорювати найголовніші події сьогодні, які безумовно вплинуть на майбутнє нашої країни, а отже безпосередньо і на наше із вами. Не можемо ми не говорити про наше із вами здоров'я, тим більше сьогодні більше 8 тисяч хворих на ковід. А крім хворих на ковід, є ще й онкохворі, і важкохворі. Є люди, які вимагають постійної медицинської уваги і постійно вимагають ліків. Інколи їх навіть немає, або не завозять, або не сертифікують, і вони дістаються різними шляхами. Сьогодні під стінами Міністерства охорони здоров'я також зібралися люди, які вимагають уваги до себе. Це онкохворі. Вони вимагають від Міністерства охорони здоров'я звернути на них увагу і навіть зробили такий невеликий перформанс з асфальтом, про який нам зараз розкаже Олег Булах. Стоїли п'яте. Включався ти в попередній годині, чекали люди, що до них хтось вийде з міністерства. Що зараз відбувається під стінами МОЗу і чи все ж таки хтось вийшов до людей і почув їхні вимоги? Знову тебе вітаю, Тетяно. Власне, під МОЗом вже не відбувається нічого, тому що акція завершилася до активістів, а так ніхто з будівлі і не вийшов. Власне, зібралися вони для того, щоб привернути увагу до проблеми онкохворих в Україні. Акція називалася «Міністерство лікування асфальтом». Поясню чому, тому що, за словами активістів, понад 100 мільйонів гривень, які виділяли на ремонт лабораторії у Національному інституті раку, перерозподілили на будування доріг, а також ремонт самої будівлі МОЗу. Тому, звичайно, активісти таким рішенням обурені. Загалом на акції були присутні кілька десятків учасників, серед них і онкохворі люди, їхні родичі, і громадські активісти. Серед основних вимог акції – це відставка очільника МОЗу Максима Степанова. Також просять правоохоронні органи, аби вони розслідували його діяльність. Акція тривала годину, також під будівлю МОЗу принесли шматки асфальту. Таким чином вони символізували ліки, якими зараз нібито МОЗ годує онкохворих людей і потім якими буде годувати і звичайних, за словами активістів. А власне, акція завершилася, тому біля будівлі МОЗу вже зовсім порожньо. І ось такі в мене новини. Тетяна. Та, Олеже, що ж, дякую тобі. Чекаємо тебе в ньюзрумі, повертайся. Ну, принаймні, дізналися, що відбувається під МОЗом і чому там лежить асфальт. Дякую тобі за те, що описав нам картинку, яка була. Олег Булах був разом з нами з-під стіни Міністерства охорони здоров'я, а в нашій студії Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати та військовий епідеміолог. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Ми почали не так просто цю годину з включення, тому що, ну, справді, зараз, сьогодні не лише акція під МОЗом була, ми бачили і під Конституційним судом люди зібралися, і суспільство зараз обурено, але інколи здається, що ось на питання і онкохворих, і хворих іншими хворобами закриваються якось очі через те, що зараз іде пандемія. Я помиляюсь тут? Помиляєтесь. Тобто, це, до речі, дуже радує. Держава на усіх хворих однакову увагу виділяє. Це системне явище. Це в нашій країні системне явище. А, тобто, я в чому помиляюся, а в чому не помиляюсь? Тобто, тут 50 на 50. Я поясню. Це системне явище. Насправді, в нашій країні процвітає супрунщина. І, ви знаєте, мітинг під Міністерством охорони здоров'я, він набагато важливіший, ніж мітинг під Конституційним судом України. Я поясню, чому. Бо в Україні 31 грудня 2016 року закінчилося строк дії 10-річної державної програми по боротьбі з онкологічними захворюваннями. Угу. Уряд Гройсмана дав відповідне доручення безпосередньо пані Уляні і нашій Надії в лапках Супрун, щоб протягом 3 місяців вона і її команда розробила проєкт відповідної державної програми по боротьбі з онкологічними захворюваннями, внесла на уряд на обговорення. Після того мала така програма бути скерована у Верховну Раду, то повинна була бути затверджена законом. Чого не сталося? Так. От, пані Уляна Супрун абсолютно доручення проігнорувала. От, її заступник пан Лінчевський розповідав всім, що онкохворі, вони всі помруть. Угу.
і не треба на них витрачати кошти. Ну, він тоді сказав, що неправильно зрозуміли. Все правильно зрозуміли, потрібно знати цих людей особисто, для того, щоб розуміти їх цинізм. От, тому все він сказав те, що мав якраз на умі. От. А на даний час у нас є міністр охорони здоров'я Максим Степанів, який дуже критикує пані Уляну Супрун, але є її таким приємником, який реалізовує якраз політику, започатковану пані Супрун. Пане Сергію, отут я хотіла би якраз перебити, і якщо така ситуація в країні, якщо пандемія, якщо страждають зараз хворі на інші хвороби, ну вибачте, зараз навіть коли висока температура, якесь ОРЗ, ну то важко навіть лікарю додзвонитися чи потрапити на прийом, тому що всі зосереджені лише на ковіді. Таке враження, що крім ковіда зараз немає інших хвороб, а є інші хвороби. І чому, якщо така ситуація, і сам пан міністр Степанов про це говорить, що не вдала медреформа, що треба десь передивлятися її. Чому ми знову всі дивимося на те, що було на Супрун? Це було вчора. Зараз в нас є сьогодні, але нам треба дивитися трошечки далі свого носу в завтра, щоб ми по цьому носу і не отримали. Чого тоді сьогодні не робиться нічого для того, щоб завтра було краще? А навіщо це Максиму Степанову, якщо його родина будує приватний онкологічний центр в Одеській області напроти 7-го кілометра, зараз там займається землевідводом. От його родина планує в цей бізнес вкласти 50 мільйонів доларів. Скажіть, йому потрібна державна програма по боротьбі з онкологічними знову хворобами? Знову корупція, пана Сергія, ні, так? Не потрібна. Що стосується безпосередньо всесвітньої пандемії? Пане Сергію, я отут вас попрошу, поставимо три крапки, тому що ми сьогодні ще висвітлюємо те, що відбувається під Конституційним судом, взагалі ситуацію з Конституційним судом. Голова Конституційного суду Тупицький зараз пояснює рішення суду закрити доступ до декларацій чиновників. Ми маємо нагоду зараз його почути, після чого обов'язково повернемося до цієї теми. Я так само декларант. Так. Забігаючи наперед, тому що я думаю, що ви по ситнику будете задавати мені запитання, чи має він право працювати після рішення Конституційного суду, я хочу зразу сказати, справа не в ситнику, він заложник ситуації, що був створений, що він був призначений в неконституційний спосіб з перевищенням повноважень. Нехай вибачає мені Петро Олексійович Порошенко, тому що він призначав, але я, можливо, його розумію. Він діяв у спосіб, в яких умовах після Революції Гідності він знаходився. Напевно, оці гріхи, які є в антикорупційному законодавстві, вони створилися після революційний період в силу такої необхідності. Ну, зараз такої необхідності немає. Країна не може жити з частково чи повністю неконституційними законами. Це все буде приводити до того, що такі справи попадають в суд. Ну, я хотів би, щоб антикорупційний суд працював самостійно. Ми і антикорупційного суду сьогодні з вами поговоримо, в чому там проблема в ньому. Я можу зразу так наперед трошки сказати. Там проблема, я не знаю, яке би рішення прийме суд, але я сподіваюся, звісно, на здравий смисл. З попередніх усних слухань, я не висказую свою думку наперед, тому що вона буває після дослідження міняється. Але я там нічого не почув неконституційного, якщо так чесно. Нічого не почув з усних слухань неконституційно, але ще не було глибоких досліджень. Основне там питання заключається в цьому суді, чи це спецсуд, чи це спеціалізований суд. Якщо це спецсуд, він неконституційний. Це прямо прописано в Конституції. Якщо це спеціалізований суд, і нема питань. І нема питань. Все одно там забезпечується перегляд його рішень Верховним судом. Тому великі сумніви, що розганяють зараз ситуацію в країні, що вже там якесь є рішення, вже судді, які готові проголосувати. Поживемо, побачимо.
Але залишатися в неконституційному просторі, ну є же Європейський суд в кінці кінців, є потім зобов'язання на державу. Від таких рішень, які стосуються індивіда, вони ж не зупиняться. Люба людина має право на свій захист і захищати свої інтереси. Вища інстанція – це Міжнародний Європейський суд по правам людини. Це всім нам зрозуміло. Позовів України туди дуже багато. Конституційний суд інколи виконує роль, бере на себе ті обов'язки, які повинна зробити держава. Тобто ЄСПЛ виносить рішення, воно попадає в Кабінет міністрів Ради Європи, а потім в департамент по виконанню цих рішень. Перед державою ставиться питання щодо виконання. Якщо держава не виконує, наступають санкції. Помимо того, що там, як правило, при постановці рішення вже вони визначають компенсацію. Тобто штраф державі, яка не виконує рішення Європейського суду. Є ряд рішень, ви можете на запит їх отримати, де Конституційний суд допоміг державі і виніс рішення, тому що був предмет конституційного контролю, і закрили ці питання перед державою і зберегли гроші. Неоднозначний підхід в провадженні суду є справа про так називаємо люстрацію. Неоднаковий підхід в суспільстві до цього. І можна отак штучно, як цього разу, розігнати суспільство. Воно, це питання, на мою думку, до сих пор взривоопасне. І, можливо, тому Конституційний суд так довго його розглядає і підвергається критиці, а просто мовчить, нічого не каже. Але ну, настало время, час, вірніше, поспілкуватися з цього приводу. В Конституційному суді є судді, які були активними учасниками Майдану. Вони підвергали своє здоров'я, можливо. Я не кажу, просто приходили. Я кажу, активні учасники Майдану. І коли ми піднімаємо справу про люстраційну справу, і коли входимо в дискусії, уже після рішення Європейського суду, який уже очертив орієнтири якісь щодо цього рішення, сказавши, що занадто велике коло державних службовців підпало під люстрацію. Тобто його треба звузити. Треба вирішувати щось. Можливо, це навіть не матерія Конституційного суду після рішення ЄСПЛ. Можливо, це матерія парламенту. Чи може Конституційний суд визначати ті обсяги службовців, які попадають під цей закон? Це питання, це друге правове складне питання. Третє питання, які критерії застосувати? Європейський суд нічого про це не сказав. Четверте питання, Європейський суд розглядав питання невисокопосадовців. Це також питання. А я думаю, суспільство очікує, що не повернеться люстрація щодо високопосадовців. І ми це розуміємо. Але як їх порахувати? 10, 15, там, зверху донизу. Це велике питання. Так от, коли ми обговорюємо в закритому засіданні, то у людей, які були на Майдані, продовжує серце горіти плам'ям. І знову справа відкладається, відкладається, відкладається. Це відповідь по те, що розглядається, як називають зараз, турборежимі, що не розглядається, що ті справи лежать, а що ті справи не лежать. Така ситуація. 15-складовий суд місто 18-складового більше року не заповнюються вакансії. Це також впливає на 10 голосів серед 18, коли набираються. І 10 голосів серед 15, а було і 12 суддів. Одного часу була взагалі заблокована робота суду штучно. І він не міг прийняти регламент Конституційного суду після закону
нового закону про Конституційний суд України. І аж поки не знайшовся якийсь компроміс, ми все-таки знайшли розумність і розблокували роботу суду, і він почав працювати. Ну, чи створює голова суду колектив, який йому виключно підпорядкований? Я створюю колектив, судді настільки самодостатні люди, що нема голови суду адміністративного ресурсу на когось вплинути. Тому що у нас є тільки горизонталь, нема вертикального підпорядкування. Судді обирають голову суду, можуть і звільнити. Вже приклад був такий Шевчуком. Тому таке питання. А от якби я міг керувати так, як здається владі, то, напевно, сьогоднішньої ситуації не було. До речі, про моє делегування мене до президента голосували одноособово судді. Нема питань. Багато рішень приймаються повним складом суду. Багато рішень приймається повним складом суду. Бува, один не голосує, бува по-іншому. Я і цей час думаю, що, можливо, ці судді самі можуть сказати, хтось написав окремі думки, але окрема думка інколи по-різному теж пишеться. Можливо, хтось передбачав оці наслідки і просто побоявся проголосувати. Складно сказати. Суддя вільний в своєму голосуванні. Тому перекидати все на голову суду при такій структурі, яка побудована законом і Конституцією, надано суддям право і звільняти, є комісія по регламенту та етики. Ну, це порівнювати Конституційний суд з якимсь органом виконавчої влади, там, де начальник в два дні там, чи два щота тебе звільне. Не зовсім. Не надо такі висновки робити, вони не відповідають дійсності. Повірте, якщо б це так було сьогодні, то частина суддів вже б збунтувалася. Ви б вже про це все чули, ми вже це все в Конституційному суді проходили. Так от, вибачте, що я трошки відволікся, я все-таки повернуся до системи антикорупційних органів, яка була побудована, то рішення Конституційного суду і по НКРЄ, і потім по НАБУ, щоб не розрушити самий орган, і, можливо, і по іншим справам, будуть такими, щоб ця система зберігалася. Це дуже важливо. Це дуже важливо, і я про це говорю не на майбутнє, щоб вас запевнити, а про те, що так ми вже діяли. І ми так, це таке правило. Хоча були питання, а як же там неконституційний орган буде продовжувати цю роботу, якщо вже ви його визнаєте неконституційним. Але виходячи із цілісності цієї системи, все-таки ми такі рішення приймали. Я не знаю, може комусь вони і також не подобаються. Комусь би захотілося, щоб органи НАБУ, наприклад, не закінчили справи за 3 місяці, а зразу раз визнали орган цей недійсним. 3 місяці, це срок був погоджений і був достатній для парламенту, щоб це зробити. 6, можна було 6, 9, це все погодження, але не черезмірний срок і не занадто малий. Тобто зрозуміло, що за місяць нічого не зробиш. За місяць тільки можна спакувати справи і передати їх в інші органи. І то треба ще закон Верховної Ради створити. Я розмовляв з послами Великої Сімки. Можливо, ви бачили це у пресі, на нашому сайті.
з послом Японії, першим. Це була моя ініціатива зустрітися з послом Японії. Виходячи із його делікатного інтерв'ю, яке він висловив щодо занепокоєності цієї системи антикорупційних органів. Японці завжди тактичні, напевно, дипломатичні. Посол Германії більш категорично виразилася, але вона виразилася, там хтось, напевно, додавав тут КСУ, вона виразилася про активні дії влади. Ну, не в коїм образом, не в такий спосіб, як питаються сьогодні зробити. А за ініціативою посла Сполучених Штатів Америки і посла ЄС в Україні відбулася друга зустріч. Все це відбувалося в один день. Предмет розмови був такий же, як і у нас сьогодні з вами. Тільки він був трохи скорочений і більш зосереджений на системі антикорупційних органах, на рішеннях суду. Я вам категорично заявляю, я не почув від послів Великої Сімки жодного, що вони не поважають рішення Конституційного суду. Вони погодилися з тим, і це було б дивно, якщо б вони не погодилися з тим, що закони, які в Україні, повинні бути конституційними. Але задали цікаве питання. Ми потратили багато грошей, а результату дуже мало. Очікування, результати інші, ніж очікувалися. І що в цій ситуації робити? Я також говорив про ЄСПЛ, говорив, що про конституційність, що ми або рухаємося, або не рухаємося в правову державу. Або тоді будуть наслідки, зараз там швидко треба посадити одного, другого корупціонера. Вже там на виході, напевно, справа є. Сьогодні ще поки нічого не мішає цього зробити. Але, користуючись такою методикою, завтра будуть там уже за ґратами або на підході до рішення суду інші люди. Можливо, невиновні. Принцип американський який? 10 випускають винуватих за те, щоб не покарати одного невинуватого. Підтверджує посол, да, такий принцип. Напевно, за цього і, хоча не в Штатах, не буде, скасували смертну кару. До речі, до цього причетний Конституційний суд України для скасування смертної кари. Це історичне рішення для Конституційного суду України, як і багато інших. І ми знайшли певне розуміння і певне погодження. В чому ми знайшли певне погодження? Щоб ви не думали, що ми домовилися, хто на кого буде впливати. І щоб ви не думали, що ми в зв'язку з цими зустрічами попали під зовнішнє управління. Ні. Я сказав, що суд виважено буде підходити до подібного роду рішень, а виважений підхід, вже спонукає час із-за сьогоднішніх подій, це, напевно, знову ж таки звернення до Венеційської комісії, до експертних висновків, не тільки вітчизняні. Бачите, вітчизняних ніхто не дуже враховує, оказується. Звернення до Ради Європи, звернення через ОБСЄ до спеціальних радників Конституційного суду, які є закордонними іноземними громадянами. І, напевно, тоді, коли ти показуєш рішення Венеційської комісії, то ти вже захищений суддя. Вдамося до такого прийому. Хоча ми його використовуємо. Не використовується він тільки тоді, коли вже є напрацьована практика і немає в цьому необхідності.
А так, любі питання, зараз у нас хороші стосунки з Венеційською комісією. У нас член Венеційської комісії Головатий Сергій Петрович. Він же є суддя Конституційного суду України. Але не тільки в цьому, що ми користуємося його тим, що він є членом цієї комісії. Сама комісія сьогодні йде на зустріч і готує швидко попередні висновки, щоб якось хоч Конституційний суд орієнтувався в міжнародних стандартах і практиці. Це також приємлемо, тут не може бути ніяких питань. І тому я хотів довести, так до чого домовилися з Великою Сімкою, хоча б не з усіма, а частиною тих послів, які були, про співпрацю в якій формі. Ми виважено ставимося до прийняття рішень. Вони працюють з парламентом, щоб побистріше парламент приймав ці рішення. Я не знаю, чи це можливо, чи неможливо, але в нас таких функцій тиснути на парламент, щоб він прийняв рішення, немає. Ми можемо тільки юридично через секретаріат нашого суду, це законом не заборонено, а дозволено співпрацювати з, наприклад, з правовим комітетом, з правоохоронним комітетом. Що ми і робимо? По прикладу 375-ї прим, яка була судом визнана неконституційною, теж неоднозначне було сприйняття суспільством, тому що суддів негідників, вони, як так в суспільстві було, вони якби уникнули покарання. Разом з тим, якщо ви б побачили, або ви можете подивитися, дуже багато міжнародних установ попередньо зробили такі висновки. Рада Європи в виді департамента по виконанню рішень наполягала на цьому рішенні, щоб таке прийняв рішення парламент. Парламент – це політичний орган. Йому не зовсім інколи зручно із-за політичної ситуації приймати непопулярні рішення. Конституційний суд прийняв таке рішення. У нас дуже багато, ви на запит можете отримати, є, можна назвати, як вірительних грамот про дуже добру, я не буду говорити там надзвичайно, дуже добру роботу Конституційного суду. З різних питань, які можуть оцінюватися не одинаково в суспільстві. Така функція суду, і не всі сприймають одинаково. І я не чув після нашої зустрічі в засобах масової інформації, поширена, напевно, від наших високопосадовців, що Конституційний суд винуватий в тому, що немає боротьби з корупцією, що вона ламається і так далі. Ні, ми не про це вели мову. І не було ні телефонних дзвінків від тих представників держав, з якими я спілкувався, тобто послів. Ні, я не побачив в пресі офіційної заяви в адрес Конституційного суду. Це все, ситуацію можна по-різному викривити, і ми це спослали. Так, ось про викривлення ситуації по-різному почули ми слова голови Конституційного суду пана Тупицького, чули ми його. Ми ж повертаємося до студії, у нас Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати, військовий епідеміолог, разом з нами. І, пане Сергію, давайте ми, вже в нас лишається менше 15 хвилин. Давайте ми до того, що ми зараз маємо. Ось говорив голова Конституційного суду та про корупцію згадував. І ми до того, як включили цю прес-конференцію, говорили про корупцію в медицині. Зараз у нас на сьогодні більше 8 тисяч хворих з ковідом. Ми маємо черги під лабораторіями, ми маємо черги на КТ, ми маємо смерті, ми маємо недостаток кисню, ми не маємо ліжок.
недостатньо в лікарнях. Чого нам чекати найближчим часом? Яке буде рішення? Політичне чи воно буде? І чи є у нас вихід із цього в медичному плані? Ну, напевно, буде рішення це про запровадження заходів жорсткого карантину. Напевно, це відбудеться після другого туру місцевих виборів, там після встановлення результатів, тобто за 15 днів десь. Будуть запроваджені заходи жорсткого карантину. Чому? Бо в арсеналі органів державної влади і Міністерства охорони здоров'я інших інструментів немає. Чому? Бо міри адаптивного карантину Україна реалізувати не може. З причини того, що була знищена Державна санітарна епідемічна служба, 60-тисячна армія, 43 тисячі з яких фахівці втратили роботу. Мало того, у нас немає достатньої кількості лікарів-епідеміологів, які мають працювати в вогнищі інфекції, як це було, наприклад, в Ухань, в Китаї чи в Білорусі. Тобто лікарі-епідеміологи мали би ідентифікувати підозрілі випадки, локалізувати їх, діагностувати, передавати на лікування, відслідковувати контакти першого рівня, умовні контакти, поміщати їх на ізоляцію. Таким чином, як відбувалось, наприклад, це в Китаї. От. В Китаї працював один лікар-епідеміолог на 1500 населення. В Україні один лікар-епідеміолог приходиться на 150 тисяч населення. Державне замовлення зазначених фахівців скасовано. Там на країну епідеміолог... А чому скасовано, вибачте, якщо ви вже в темі? Яка причина? Пані Уляна Супрун скасувала. Добре, але знову ж таки, пане Сергій, повертаємося до того, що пані Уляна Супрун була вчора. Ми маємо сьогодні новий міністр охорони здоров'я. Він не може поновити ось цей запит? Степанов – це дзеркальне відображення Уляни Супрун. Що він буде? То у нього в підпорядкуванні знаходиться 2 десятки медичних вузів. За 10 місяців вже можна було підготувати як мінімум 5 тисяч лікарів-епідеміологів. Розумієте, перекваліфікувати це з небажання, нерозуміння того, що буде, що нас тоді буде чекати. Ну чим може тоді керуватися пан міністр? Якщо він керується виключно одним. От дивіться, наприклад, в нашій країні і органам державної влади, і Міністерством охорони здоров'я, Кабінетом міністрів, епідеміологія як наука проігнорована взагалі. Так. От. В робочій групі по коронавірусній хворобі COVID-19 в Міністерстві охорони здоров'я немає жодного лікаря-епідеміолога. Міністерство охорони здоров'я навіть не ставило собі за завдання розірвати ланцюг поширення інфекції по території нашої країни. Вони займаються виключно одним питанням. Це клінічні аспекти, тобто яким чином як лікувати, це перше. Угу. І друге, це лобізм певних тест-систем з метою отримання відкатів. Все. Про розірвати ланцюг, ви кажете, тоді не подумали про це, щоб розірвати ланцюг розповсюдження хвороби. Зараз, я так розумію, це зробити пізно? Ну, дивіться, от у нас втрачений час. Китайська Народна Республіка ще в середині грудня 2019 року проінформувала все міжнародне співтовариство з приводу того, що на їхній території відбувся спалах інфекційних хвороб, що становить загрозу надзвичайної ситуації міжнародного масштабу. Після того в Україні було прийнято відповідне рішення і коронавірусна хвороба COVID-19 була внесена в перелік особливо небезпечних інфекційних хвороб. Так. От. І в після того абсолютно проігнорувала чинне законодавство. Тобто норми закону про санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, норми законів про захист населення від інфекційних хвороб і постанову Кабміна про санітарний захист території України. Просто навіть не змогли відкрити ці законодавчі акти і хоча б перестати їх прочитати, що потрібно робити, коли в країні відбувається спалах особливо небезпечної інфекційної хвороби. Це перше. Друге, Степанова там і всіх його попередників на даний час можна притягати до карної відповідальності за 325 статтею Карного кодексу України, порушення санітарних норм і правил, створення умов для поширення інфекції. Кримінального кодексу ви чому? Маєте на увазі? Да. Немає чому? Я поясню. Тому що коронавірусна хвороба COVID-19 має 4 форми – легку, середньотяжку, тяжку і критичну. Пан Степанов всіх пацієнтів з легкою формою особливо небезпечної інфекційної хвороби відправив лікуватися додому амбулаторно.
повторно за власний кошт. І таким чином створився нові вогнища особливо небезпечної інфекційної хвороби COVID-19, от, і створив умови для поширення зазначеної інфекції, Сергій, по території нашої країни. Всі, хто має позитивний тест на COVID, вони мають лежати в лікарнях? У відповідності до 23 статті закону, просто, наскільки я пам'ятаю, потрібно перепровірити, чи 23 стаття закону про санітарно-епідемічне благополуччя, наскільки я пам'ятаю, там визначено, значить, що всі пацієнти, контактні особи та носії особливо небезпечних інфекцій, інфекцій, що становлять загрозу для оточуючих, мають бути госпіталізовані. Так, на жаль, пане Сергію, в нас лишається буквально 4 хвилини. Стосовно вакцини, про яку нам розповідають, що нібито йде вже розробка вакцини української, але спільно з Сполученими Штатами. Неправда. Тут є якась надія? Абсолютно маячна, це неправда, це авантюра і афера певних лобістських груп, от, яка не витримує жодної критики. Лобістські групи якої, кого? Дві приватні компанії. України? Ну, одна вітчизняна, це Діопрофмед, яка все життя займалася з 96-го року, займалася торгівлею розхідних матеріалів для лабораторної діагностики, а потім почала займатися серологічними методами дослідження, тобто там виробництвом ІФА-тест-систем, тобто це реактиви, коли розливаються в контейнери, пакуються і продаються, да, і експрес-тест-системами на визначення антигена. Там. От. І американська компанія, яка належить Михайлу Фаворову, Diaprep Systems, яка з 96-го року займається виключно тим, що торгує експрес-тест-системами в країнах третього світу. Mm-hmm. Оці дві такі потужні приватні організації у нас так просунулися, що зробили прототипний прототип прототипа кандидата в українську вакцину від коронавірусної хвороби COVID-19. Ну, це смішно, це навіть так, коментувати. Так, просто того, що ви сказали, ну, вже не мало би бути довіри до того, над чим працюють ці лабораторії, які раніше цим не займалися, але тим не менше про цю вакцину говорить президент. Ну, тому що президента ввели в оману накануні місцевих виборів, певна група піарників, які там безпосередньо консультують Офіс президента, от зробили таку театральну виставу. Мало того, там сценарист цієї вистави має пряме відношення до компанії «Діопрофмед», до її директора Олександра Шевчука. От, і мали на виті перше. Це політичні дивіденди на отримання накануні місцевих виборів, це фінансове лобіювання компанії «Діопрофмед», третє – це дискредитація російської вакцини «Спутнік В». Ну і четверте, зважаючи на те, що вони натякають, що за ними стоїть посольство Сполучених Штатів Америки, це глобальна боротьба безпосередньо Російської Федерації Сполучених Штатів за ринки імунобіологічних препаратів. За ринки в Україні в тому числі. Добре, ви так згадали просто цей «Супутник В». Я чула, що це десь «Супутник 5». А йому можна довіряти цій вакцині? Так. Це зареєстрований імунобіологічний але препарат. Але в неї там ще не пройшли всі випробування, ще третій етап триває. Це не відповідає дійсності. Чому? Бо якраз імунобіологічні препарати у відповідності до міжнародних фармацевтичних правил, вони реєструються як імунобіологічний препарат після проведення двох етапів на досліджень на безпечність. Після того препарат реєструється, виходить на ринок і проводяться клінічні дослідження, які визначають виключно питання його ефективності. Тобто, у відповідності до законодавства Російської Федерації і міжнародних фармацевтичних правил, вакцина «Спутник 5», я її називаю «Спутник В», бо римська цифра, от, вона є зареєстрованим імунобіологічним препаратом. Добре, зрозуміло, пане Сергію, що ж, ну, ми будемо все ж таки сподіватися, що з'явиться ще одна вакцина, справжня дієва, яка пройде усі етапи, яка буде доведена, і
Ну, тут варто сподіватися на те, що ми ось цей етап чергової хвилі пандемії пройдемо з найменшими втратами і пройдемо легко, дай Боже, щоб так і було. Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати і військовий епідеміолог, був разом з нами. Я ж на сьогодні з вами прощаюся. Ну, а ви пам'ятаєте, що навіть найдрібніша деталь, така як апостроф, може змінити все. Немає другорядного і основного, бо для істини все важливо. До зустрічі.